Ніхто не чув ім'я Олексій Навальний. Новини про цього російського опозиціонера розліталися по всьому світу. Про спробу його отруєння бойовою речовиною «Новічок», про затримання, як тільки-но приземлився на рідній батьківщині, про його ув'язнення. І ось, здавалося б, один із найбільш публічних ворогів Кремля за ґратами. Та проти вже ув'язненого Навального відкрито ще три кримінальні справи. Що ще накоїв російський опозиціонер? Деталі у сюжеті. Кімната, стіл, на столі самовар та дві чашки. Ось у такій приємній обстановці слідчу по особливо важливим справам Головного управління слідчого комітету РФ повідомив російському опозиціонеру, який вже відбуває покарання за ґратами, Олексію Навальному, про відкриття проти нього нові три справи. По-перше, я за твердженням слідчих вкрав всі пожертви, відправлені вами в фонд боротьби з корупцією. По-друге, проти мене порушено справу за дуже екзотичною статтею номер 239 – створення некомерційної організації, що зазіхає на особистість і права громадян. Ну і третій мій злочин, що розслідується найвищою слідчою інстанцією – це образа судді Акімової. Геніальний злочинець. Навального звинувачують у викраданні усіх пожертв до фонду боротьби з корупцією, який він і заснував. Постанова на три листи, як запевняє звинувачений. Втім, доказів – нуль. Навального звинувачують в образі судді Акимової. Сам заарештований російський опозиціонер так і не зрозумів, а чим образив. Втім, нагадав, що суддя Акимова – це та сама суддя, що вела сфабриковану справу проти ображення ветерана, яка вразила всіх юристів країни. Олексія визнали винним та оштрафували на 850 тисяч рублів, на що Навальний кинув фразу, що суддя буде горіти в пеклі. Може, це та сама образа? До довідки, Навальний немов би образив ветерана, який взяв участь у тогорічному агітаційному ролику до прийняття поправок до Конституції РФ. Тоді сам ветеран навіть про свою образу нічого й не знав. Третє звинувачення, за словами Навального, по екзотичній статті. Слідчі звинувачують Навального в тому, що він спонукав громадян до відмови від виконання громадських обов'язків. Знов постанова на три листи, а з доказів там є тільки те, що опозиціонер без дозволу опублікував фільм «Палац Путіна». Цілком очікувано, кому і що саме там могло не сподобатись. Сам Навальний тільки шуткує. Загалом, я геній і ляльковик злочинного світу. Професор на варіарті. Аліна Гирюшта, новини, правда тут.